diagnostic department as well. But the best thing that we saw cases that... Ми були в дитячій лікарні, у відділенні діагностики. Спостерігали за процедурами, що відбувається в приймальному відділенні наживо. Ми бачили, як реально виглядає тератома. Це дуже рідкісний випадок, чи, скажімо, овуляція. Були на операціях. Це класно. Раніше у нас такої можливості не було. Because it's very difficult for medical students to see all of that. Географія тепер не має значення, тепер має значення відносини. І будучи в Катарі, видно, що є моменти загальної зацікавленості. Що з катарського боку, що з українського боку. Так що все залежить від організації. Минулого року, я знаю точно, бо минулого року вже були звіти, все, то Львів зробив дуже хорошу роботу. Цього року так само. Так що сподіваюся, на наступний рік теж зустрінемося. Чому вони їдуть до нас? Ну, у нас з мого досвіду це жива медицина, тому що в них все проходить на муляжах. Хворих, не хворі, живі хворі, а допуск до приходять артисти і грають відповідну роль. У нас це безпосередній контакт з хворим, з діагностикою, з операційною. Таких можливостей в них, на жаль, немає. І без сумніву, що їм це цікаво, щоб побачити. Другий аспект – це є інша країна, інша ментальність, інші підходи до лікування. Це також їх вражає і їм це цікаво. І однозначно, що ми будемо розширювати не тільки з Катарським університетом, а й з іншими йдуть на працювання. Говорити зараз про широкий обмін студентами з одного другого університету однозначно не можна, але в цьому йде широка і наполегова робота. Тому що є багато нюансів в плані сумісності програм, в плані відпрацювання в подальшому. Але я думаю, що за це майбутнє. Ми запланували не тільки приймати катарських студентів, а і готувати групу наших, які поїдуть і подивляться на високий рівень західної і катарської медицини.